Мы уже на протяжении длительного периода времени, порядка 5 лет, насколько я помню, постоянно сотрудничаем с нашими спонсорами для того, чтобы приобретать необходимое оборудование для Национального института рака. И то, что нам удалось сейчас, удалось приобрести реактив, с помощью которого можно будет, как мы уже слышали сегодня, сделать 380 исследований различных опухолей для того, чтобы их идентифицировать, и легче было бы лечить наших подопечных и граждан Украины в Национальном институте рака. Хочу подякувати нашим друзям, постійним спонсорам фонду «Квітна», директору Колдачу Григорію Леонідовичу, засновнику фонду Уріелю Штерну за таку своєчасну допомогу. У нас завдяки керівництву дуже дякуємо. У нас запущена молекулярно-генетична лабораторія, але там сучасне обладнання, але реактивів ще немає. Обладнання без реактивів працювати не може. Тому цей такий подарунок новорічний, можна сказати, він є дуже вчасним. І ми хочемо сказати, що ми використаємо його на благо наших пацієнтів. Це буде 380 досліджень, які дадуть змогу нашим лікарям оптимально призначити необхідну терапію для того, щоб максимально досягти такого ефекту, максимального ефекту від лікування. Ми ще раз дуже вдячні. Я хочу ще раз сказати велику подяку від всього колективу нашої лабораторії. Хочу подякувати керівництву фонду за дружбу, за підтримку і за те, що ви робите для людей разом з Національним інститутом раку. Я зі своєї сторони хочу сказати, що нам дуже приємно оказувати таку допомогу. Тим більше ви допомагаєте людям, а ми вже допомагаємо вам.